Маріуполі відбулася остання сесія міської ради в цьому році. Депутати затвердили стратегію розвитку Маріупольської міської територіальної громади до 2030 року, бюджету громади на 2022 рік та прийняли інші важливі рішення. На ялинковому базарі жваво кипить торгівля. Хтось тільки придивляється до ялиночки, а хтось вже придбав. Де в Приазов'ї купити живу ялинку і скільки вона коштує, розповімо у випуску новин. У Маріупольському краєзнавчому музеї відкрилася незвичайна виставка, присвячена новорічним святам за мотивами творів відомого класика. Чому обрала саме таку тематику і чим дивуватимуть відвідувачів? У своєму четвертому матчі чемпіонату Суперліги хокейний клуб «Маріуполь» на домашній льодовій арені приймає «Білий Барс» з Білої Церкви. Вітаю в ефірі Маріупольська служба новин. У студії для вас працює Вікторія Тимофеєва. У Маріуполі відбулася остання цьогорічна сесія міської ради. Депутати затвердили стратегію розвитку Маріупольської міської територіальної громади до 2030 року, бюджет громади на 2022 рік та прийняли інші важливі рішення. Детальніше у сюжеті Дарини Годлевської. Сьогодні на порядку денному понад 145 питань. Серед важливих – обговорення стратегії розвитку 2030. Міський голова Вадим Бойченко презентував книгу амбіційних планів. Саме важливе, що в цьому документі повищається доля того змінення, того вектора, який формує вже нове видіння, візію і місію нашого Маріуполя. Тобто ми говоримо про те, що в цій книгі народжуються нові можливості для кожного жителя міста Маріуполя. Мені подобається, що активно в цей розділ вовлікались всі неравнодушні жителі не тільки нашого міста, але й в цілому нашої країни. Над цією стратегією працювали 10 експертів. Це найкращі сьогодні експерти, які є в нашій країні. Так експерти сформували 100 головних завдань на наступні роки за 14 напрямами. Це такі напрямки, як технологія та цифрова трансформація, трансформація економіки, імідж та бренд міста, молодь, туризм. 7 напрямків є напрямками муніципальних сервісів та комфорту, та 2 напрямки, такі як освіта, охорона здоров'я, вони десь на межі, вони є і сервісом, і водночас активаторами розвитку економіки. Рішення одноголосно затвердили. Голосуємо, будь ласка. Одноголосно рішення прийнято. Вітаю. Дякую. Голова Маріупольської районної ради Степан Махсма наголосив, що стратегії розвитку повинні з'явитися у кожній громаді району. В цьому документі 14 розділів, більше 100 направлень. І я впевнений, що кожне із направлень оно буде дуже тщательно розглядатися і прийматися ежегодно в кожному бюджеті. Я хочу поблагодарити команду городського голови Вадима Бойченка, всіх, хто працював над цією стратегією, тому що це дійсно дуже стратегічно важливо не тільки для міста Маріуполя, а для всього Приазов'я. Депутати також затвердили бюджет на 2022 рік. Він розроблений з урахуванням реалізації стратегії розвитку 2030. До бюджету розвитку закладають понад 1,3 мільярдів гривень. Разом із залученими коштами понад 2,7 мільярдів. На депутатском дне мы этот документ обсуждали практически 6,5 часов. Он сбалансирован, он дает жителям новые возможности для жизни, для комфортного развития. И я скажу, что этот документ даст новые возможности для жителей нашего города. Кожний напрям отримає фінансування для продовження розвитку. Серед ключових проєктів 2022 року – будівництво асфальтобетонного заводу, завершення реконструкції лівобережної набережної, створення лабораторного центру. Також планується перейти до активної фази будівництва депо номер 4. Почати будівництво нового мультицентру для обслуговування жителів Центрального та Приморського районів. Розпочати другий етап реконструкції ювілейного парку імені Гурова. Маріуполь – це про розвиття. А развитие – это равно успех нашей громады, как нам завещали наши дети, что мы должны здесь, в Мариуполе, создать украинское чудо. Мы это с вами и сделаем. Дарина Годлевська, Маріупольская служба новин. С
синці та психологічну травму отримав 9-річний Данило після відвідування одного з дитячих розважальних закладів Маріуполя. Там аніматор силою схопив дитину та потяг в іншу кімнату, де почав його сварити. Цей момент зафільмували камери відеоспостереження. Що розповідає сам хлопчик, його мати та як реагує керівництво закладу? У ситуації розбиралась Яна Савенкова. Он меня схватил за ноги, потащил, подбросил, ну да, вот, схватил за грудь и понес. Потом он отвел меня в черную комнату, там был светодиод. Он со мной разговаривал, и потом в конце разговора он меня швырнул к стенке. Данило каже, це був день народження його подруги. Тоді організатори влаштували для дітей хімічне шоу, де проводили експерименти з азотом. Проте одному з аніматорів не сподобалась поведінка хлопчика. Тож в окремій кімнаті чоловік почав голосно сварити дитину. Зачем ти нам все зриваєш? Ти нам все портиш. Три дні назад ти нам теж хотів спортити день рождения. Це було день рождения моєї сестри. Я хотів уйти. И он меня вот так держал, прижимал ее все сильнее и сильнее. Я когда забрала ребенка, аниматор сказал, что он себя весь вечер плохо вел. Вот, и такая сложилась ситуация опасная, вот, что ему пришлось его оттащить и убрать, и поговорить с ним насчет его поведения, о мерах безопасности, как себя в таких случаях вести. Вже вдома жінка розгледіла на тілі власної дитини синці. А наступного дня на кадрах з камер відеоспостереження побачила, як саме її дитину відтягували. З керівництвом Олександрі вдалося поспілкуватись, проте конкретних пояснень та вибачень жінка так і не почула. Скользь где-то прозвучало, там, извините за таку ситуацію. В цілому весь наш розговор, я тільки слышала хвалебные оды по поводу их развлекательного центра, что все у них выходят 100% довольные. Вот, и то, что у них данный аниматор профессионал, что все хотят, чтобы он был на их там, мероприятиях. Через те, що інцидент набув розголосу в соціальних мережах, власник розважального центру записав відеозвернення з власним баченням ситуації. Чоловік стверджує, що така ситуація склалась вперше, проте фізичної сили аніматор не застосовував. Мовляв, таку інформацію розповсюдила на емоціях мати хлопчика. На відео видно, як дитина намагається перевернути відро з гарячою водою. Видно, як інструктор поймав його, відтащив і уносить подальше від шоу. В любом случае никакого права инструктор кричать на ребенка не имел. Это однозначно. В связи с этой ситуацией инструктор однозначно будет удален. Ну, как бы его не будет у нас в клубе. Мати хлопчика Олександра звернулась до поліції. Наразі триває перевірка. На даний час поліція Маріуполя проводить перевірку за фактом повідомлення про травмування дитини на території дитячого розважального центру та встановлює всі обставини подій. Яна Савенкова, Маріупольська служба новин. Кожна дитина заслуговує на своє новорічне чудо. Діти з прифронтових сіл Сартанської громади отримали перші передноворічні вітання та подарунки. Тему продовжить Людмила Курган. Незважаючи на те, що село Лебединське знаходиться в 1,5 кілометри від лінії розмежування, і тут панує святковий настрій. Один, два, три, Лебединська! Ёлка, да. И кто будет еще? Николай? И ты будешь на ёлке, конечно. Ну как, живем потихоньку. Что делать? Выживаем, можно сказать. Стараемся. А что делать? Привыкли уже. На передноворічну дитячу виставу зібралась вся малеча з віддалених населених пунктів новоствореної Сартанської громади. Це село потерпало від артилерійських обстрілів. Тут було загиблих майже 5 людей, діти загинули.
обстрілів було дуже багато, більше 20 обстрілів цього населеного пункту. Сьогодні це село є частиною Сартанської громади. Бачимо серед тих, хто прийшов, і дітей з села Сопіна, та рибалок з Бердянського з малими, звісно, і лебединські завітали. Тут дуже добре, але ми постійно їздимо в школу в Маріуполі, там близько, так як тут не працює садик, школа, магазини. Ну, іноді працює тут магазин, але не завжди. Цього дня, окрім привітань та святкової вистави, на дітей чекають і солодкі подаруночки. Куди без них свято ж? От імені народного депутата Вадима Новинського приїхали поздравити діток, жителів з наступаючими новогодніми праздниками, Рождеством Христовим і передати сладкі подарки від фонду Вадима Новинського в прифронтову громаду. Для них вот это ощущение праздника, радості, которое ми їм вместе з руководством громади захотіли подарити, їм очень важна і ціна. І важливо, і цінно, бо забагато подарунків не буває. Дітки з прифронтових сіл вже чекають на подаруночки під ялиночкою, про які вже встигли написати в листах новорічному чарівнику. Приготовили, да, Дід Мороз приготовив, письмо написали, відправили. От будемо чекати новогоднього чуда. Людмила Курган, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин. Капітально відремонтували, зібрали та знову запустили у роботу. На комбінаті «Азовсталь» групи «МЕДНВ» завершили ремонт обладнання стані 800 та 1000 рейкобалкового цеху. Наразі вони вже запрацювали. Скільки тривав ремонт та які його результати, фахівців розпитував Віталій Дричук. Ці гарячі та тонкі смуги – майбутні рейки. Виробляють їх на комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест». Спочатку розігрівають метал до 1000 градусів, потім обжимають та розкатують 5-метрову смужку аж до 50 метрів і розрізають навпіл. Аби все справно працювало, нещодавно завершили капітальний ремонт обладнання стані 800 та 1000, що у рейка балковому цеху. Основна робота – це була заміна подушок шестеренних клітів побитових на кліті дуо чистової. Також заміна наділок на стані кліті стана 1000. Переход на індивідуальний привод з групового на чистової лінії з передньої сторони. Виконували як власний персонал, так і внутрігруповий підрядчик, це «Металінвестпромсервіс», і сторонні організації також участвували в капітальному ремонті. Ремонт тривав 10 діб. З 10 до 19 грудня готувалися до нього поступово ще заздалегідь. Від документації до узгодження технічних рішень під час проведення ремонтних робіт виробництва металевого сортаменту довелося тимчасово призупинити. І не дарма, кажуть фахівці, результат не забарився. Ремонт, як планово-предупредительний, так і капітальний ремонт, який проводиться раз в рік, нам дають можливість підтримувати якість нашої продукції, яка виходить зараз на високому рівні. Як ви знаєте, конкуренція зараз дуже велика на ринках. Витрати на капремонт обладнання складають майже 26 мільйонів гривень. Зараз цех знову працює. На місяць виробляють 8 тисяч тонн рейок. Металурги запевняють, такі планові ремонти потрібні раз на 3 роки. Це дозволяє тримати обладнання у належному стані та забезпечує безаварійну роботу всього цеху. Віталій Драчук, Микола Козін, Маріупольська служба новин. Мандарини, олів'є, гірлянди, ялинка. Без цього набору важко уявити новорічне свято. Якщо щось можна роздобути в магазинах, то пухнасту красуню за адекватною ціною доведеться ще пошукати. Де в Приазов'ї купити живу ялинку і скільки вона коштує? Дивіться у наступному матеріалі. До нового року залишилось менше 2 тижнів, а це означає, що потрібно в екстреному режимі докуповувати подарунки, прикрашати квартиру, вигадувати рецепти і, звичайно ж, прикрашати ялинку. Якщо її ще немає, то роздобути зелену красуню можна на ялинковому ринку в Приазовському лісгоспі.
Цена у нас от 86 гривен метровая елочка, ну и выше. Где-то средняя цена у нас по лесхозу 150 гривен за хорошую 2-2,5-метровую елку. Мы эти елочки выращиваем на специальных плантациях. Ежегодно после окончания вот елочной кампании собираем шишки, которые как раз к этому периоду вызревают в наших лесах. Потом с этих шишек выколачиваем семена, просушиваем их и храним до весны. Весной подготавливаем посеву и высеваем на спеціальних участках у нас на плантаціях. На ялинковому базарі жваво кипить торгівля. Хтось тільки придивляється до ялиночки, а хтось вже придбав. Ялочки всього по 150 гривень, тому і сімейний бюджет зекономить. Стоїть місяць після Нового року, аж в февралі жалобно її виносимо во двор. Хотім, щоб квартирою пахла ялка, тому ми не беремо іскусственну. Зустрічають відвідувачів на базарі двоє лісників. Саме до них потрібно звертатися за допомогою із вибором дерева. Дізнаємося, що продавати ялинки, на жаль, у місті виходять не лише легальні продавці, а й браконьєри. Тож всі дерева повинні мати документи. Процес відбувається так. Чоловік вибирає сосенку, приходить, оплачують. Я виписую йому товарно-транспортну накладну, прохідно-касовий ордер і клею цей чіп на ялочку. Тобто, коли стане поліція або на блокпосту, його є спеціальна програма, пробивають і там висвічується законність цієї сосенки. Тож поки що ялинкові ринки Приазовського лісгоспу ще відкриті. Всю інформацію про те, де саме продають ялинку, можна дізнатися на їхній офіційній сторінці Facebook. Людмила Курган, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин. Вечори на хуторі близ Маріуполя виставка з такою назвою відкрилася у краєзнавчому музеї. Аби здивувати відвідувачів, влаштували незвичний перформанс, що занурює у казкову атмосферу новорічних свят. А для маленьких відвідувачів обіцяють проводити цікаві майстер-класи. Що пропонують музейники та чим дивуватимуть ще? Віталій Драчук все бачив. Гості дорогі, проходьте до хати, якраз до столу. Це і окорок, це і паляничка, це і сальце, це і ковбаска, чесничок. Все це було на українському столі під час святкування Різдва. Цей незвичний перформанс у день відкриття виставки влаштували робітники краєзнавчого музею. Перетягнулися у казкові персонажі гоголівських творів. На коваля Вакулу перетворився завідувач відділу просвітницької роботи музею. Конь запромав, або зуб зашатався, з удовольствием помогу. Нікому не нужны услуги кузнеца. Вакула – очень яркий образ, который требует, конечно, большой харизмы. И, естественно, у нас наша экскурсия рассчитана больше на детей. То есть игра с детьми, возможность им самим что-то сделать, паковать. Все это оживляет экскурсию. Ну и театрализация тоже добавляет ей особой атмосферы, что, в принципе, чувствуется уже по глазам, когда видишь, как реагируют на уже в костюме, совсем иная реакция на традиционного экскурсовода. Поэтому мы вот на такие ухищрения идем, чтобы оживить, сделать более яркой и симпатичной вот нашу экскурсию. Інтерактивний захід, як і сама виставка, присвячений циклу різдвяних творів відомого письменника-класика, що жив на Полтавщині. Назву обрали теж не випадково. Ми вирішили щось таке, чим-то порадувати наших маріупольців, чим-то теплим, таким чарівним, десь навіть фантастичним, але дуже таким добрим, іскренним. Не тільки безпроіграшна тема «Ночь накануні Рождества» по мотивам Гоголя, але ще й має непосередньо відношення до Приазов'ю. І, повірте, у нас є очень много соприкосновений, точек, которые связаны с Мариуполем. Несмотря на то, что Гоголь жил почти 150 лет назад, вот определенные моменты есть, и вы будете приятно удивлены. Загалом на выставке представлены 60 музейных экспонатов. Від кераміки 18 століття, что показывают традиции украинцев у те часы, до одягу и предметов побуту. Все зроблено из натуральных материалов. Над стилистикой образов працювала художница-декораторка. Вона же и директорка музею. Мы же и придумывали, мы же и писали сценарий, мы же разрабатывали определенные моменты технически. Я занималась еще и дизайном, несмотря на то, что
еще и автор идеи, занималась еще и дизайном, чтобы вот подарить такую рождественскую атмосферу. У казкову атмосферу прийдешніх свят, яку влаштували музейники, занурилися і відвідувачі виставки. Всегда, когда прихожу в музей, и мы встречаемся, я получаю несравнимое удовлетворение внутреннее, потому что постоянно узнаешь что-то новое, а впечатление самое лучшее. В первую очередь меня, как коллекционера, удивила вот керамика, опишнянская керамика. Очень интересное собрание музейное, и из частной коллекции здесь керамика. Я увидел здесь уникальные вещи, которые... Рідко де можна увидіти. Виставка «Вечори на хуторі близ Маріуполя» працюватиме до 19 січня. Для маленьких відвідувачів музейники обіцяють влаштувати чимало сюрпризів, зокрема майстер-класи з приготування українських страв та старовинні ворожіння на Різдвяну ніч. Віталій Драчук, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин. На цьому інформаційний блок завершується. Не перемикайтесь, далі новини спорту. А я прощаюся з вами. Бережіть один одного заради нас усіх. На все добре. У своєму четвертому матчі чемпіонату Суперліги хокейний клуб «Маріуполь» на домашній льодовій арені приймає «Білий Барс» з «Білої церкви». Події у цьому матчі розгорталися дуже швидко. Вже на третій хвилині Віктор Тютченко закинув першу шайбу у ворота гостей. Зайшов в зону, скинув пас на Вовчердака, він зробив простріл вдоль ворот, шайба відлетіла на п'ятак, мені залишилося тільки добити. До перерви Елізер Щербатов у чисельній більшості та Володимир Чердак у меншості ще двічі вразили ворота команди з Білої церкви. Отже, перший період залишився за підопічними Сергія Вітера. 3-0. Где-то не подготовились, где-то не собрались, где-то не доработали, где-то борьбу проиграли. Но это все исправимо. Исправимо. В первом периоде, конечно, всякое бывает. Но еще впереди два периода, поэтому исход игры будет неизвестен. Будем стараться для победы. Временами ощущается утомление, но так нету. Всегда позитивное, хорошее настроение и много сил для хорошей игры. Мы будем делать, стараться сделать камбэк, чтобы сравнять счет и, конечно же, выиграть игру. Так что будем радовать наших болельщиков. Другий період видався менш результативним. Глядачі, які прийшли подивитися поєдинок, побачили лише одну шайбу. Вона на рахунку хокеїста команди «Сталевих чаєк» Владислава Лисенка. 4-0 після 40 хвилин гри. Хорошая игра, я считаю. Мне кажется, болельщикам нравится, когда мы играем в чужой зоне, контролируем шайбу, забиваем голы. Красивый хоккей. Стараемся радовать болельщиков и играть свой хоккей. В команде атмосфера хорошая, позитивная. Будем играть свой хоккей, также продолжать играть в чужой зоне, стараться забивать. Заключний третій період не змінив розкладу сил на майданчику. Двічі влучними кидками відзначився нападник господарів Елізер Щербатов. Остаточний рахунок зустрічі – 6-0 на користь хокейного клубу «Маріуполь», у складі якого половину усіх шайб, 3, закинув Елізер Щербатов. Перший у матчах Суперліги голкіпер господарів Олексій Трифонов зробив так званий шатаут, тобто не пропустив жодної шайби. Я всіми ребятами доволен, тому що багато виконали. Сьогодні було завдання побільше позиційної боротьби в чужій зоні. Все як треба. Ну, ми розуміємо, що ми грали з молодою командою. Білому Барсу спасибо. Після цієї перемоги, третьої у чотирьох зустрічах, Маріуполь набрав 6 очок і посідає друге місце у турнірній таблиці Суперліги. Стільки ж має Донбас, але він зіграв 3 матчі. Білий Барс з 2 очками на 5-му місці. Нас сьогодні, мабуть, обіграла нашу команду 2 гравці. Це і Єлізар, да, і Щербатов, і, мабуть, Трифонов. Тому що, ну, височайше індивідуальне майстерство іменно в воротах. Ми нічого не змогли зробити. Хоча у нас були хороші моменти, які ми могли забивати, ну і не забили. Дуже сильний вратар зіграв. Вот. Ну і, звісно, індивідуальне майстерство іменно Єлізара, який, ну, голи просто сумасшедший, який він забив. Вот. Конечно, это игроки высокого уровня. Наступну зустріч чемпіонату Суперліги Маріуполь зіграє вдома 23 грудня з хокейним клубом «Альтаїр» з міста Дружківка. Початок зустрічі о 18:30. Олександр Капустян, Маріупольська служба новин.